Мій хресний батько дорогий, для мене честь сьогодні вас вітати. У цей прекрасний день ясний хочеться гірко вам кричати. Дивлюсь на вас, а ви такі щасливі, а на руках блистить обручка золота. Живіт весь час гармонії та мир, хай доля навіки з'єднає серця. Кохайте, кохайте і ще раз кохайте, а всі негаразди переступайте, щоб почуття ніколи не засали, щоб золоте весілля ви гуляли. Дуже дякую. Шановні, але як дитина сі народжує, та вже потім батьки щось радять. Треба нанашки, правда чи ні? А потім нанашка. Нанашка молодої. Ну що ж, шановна нанашко, навіть тобі сі не віри, як той скоро час пройшов. Що недавно вони тебе просили, би ти пішла їх обслужила і в церкві потримала малесеньку, правда вона вже тепер більша. Тобі її тепер не потримала, правда? Йой-йой, Боже, Боже. Яка ти сьогодні рада, що Господь Бог тобі допоміг не її бачити, а двоїх. І за ці твої, тільки, що ти обслужила їх. Молода, так само її мама, батько, приготували для тебе оцей подарочок. Прийми, будь ласка, і щось їм побажай на щастя, на здоров'я. Дорогі наречені, я хочу вас сьогодні привітати з вашим святом. І хочу вам побажати, щоб ваша доля була щасливою. Нехай у вас горять очі, так як сьогодні, а у серці нехай живе любов і ніжність. Хай вам щастить, добра вам, злагоди, достатку і всього-всього вам найкращого. І бажаю вам діточок, як на небі зірочок. Будьте щасливі. Я вам, шановні молодята, забув побажати два голуби сиві, аби ви були в Бога щасливі. На нашку молодого, де він є? Мікрофонів всім даю. Студія є. Добре, пустіть його в студію. Якщо ви тихо сидіть, то вже все. Стій смірно, файненько. Що, вже в студію? Стоїть так, як ти стояв колись там маленьким у церкві. Пам'ятаю. Пам'ятаєш? Пам'ятаю. Маленький він був, правда? Йой, дуже. Дуже, правда. Це ж нині великі не вірить. Ні, то трошки він. Та ні! О, брали! Ну що, шановний наш? А тобі не вірить, як той скоро час пройшов. Що недавно ти у святій святині тримав малесенького. І думав собі, Господи Боже, бо я присутствував на весіллю, правда? Думав, чи ти не мав коли? Мабуть, неділі була. Ага, неділі. Добре. І зараз. Що тебе батьки спитали, ти їм не відказав. Ні. Пішов, тримав його маленького у святій святині. І сьогодні ти подивись, і ти його не ну, бачиш, а двоїх. Та вона ще закрилася. Ні, то... А, ну не твоє. Добре. Ні, потім вона не закрилася. І за ці твої слуги, що ти обслужив, він, так само батько, мама, приготували для тебе оцей святий хліб, оці шати. Аби Господь Бог допоміг, то тобі покладу ножки, тим цінчу ще. Подивись, тільки ще подарунок. Прийми і щось їм побажай на щастя, на здоров'я. Це май добре. Я тепер в мої руки в рову. Я теж надумав. Найсвичайніше дякую Господу Богу. І також батькам молодого і самому молодому. Цей хліб чинешний і подарунок хладешний. Бажаю щастя, здоров'я. І благополуччя сім'ї. І найголовніше, Ваня, би ти пам'ятав, бо я вже теж прожив багато, Ваня. Злагода, Ваня, в сім'ї. Бо як буде, Ваня, злагода в сім'ї,
буде Ваня в кишені, буде і на столі. І буде тут. І буде так. Я ще маю так. Маленький подарунок, Ваня, для тебе. Точно маленький. О. І дарую молодим. Кусоток золота, аби сім'я не була розколота. І все вона побажаю. Я спросив, не хотів. Як не хотів? Слухаю. А то аж коли почалося йо. Господи Боже, ти музики. Верніть. Ваня, так ви всі їздите по Польщі? Дарую тобі, Ваня, 3 кіло польської малини, аби ти запросив на Нашка на хрестини. Дуже дякую. Але на Нашку аби ти бавив маленький. Що? Інакше не буде. Іди з Богом, я подарок сам візьму. Шановні гості, але як весіллясі починає, правда, шукають найперше кухарок, а потім старостів. І старості теж подарок дають. Шановний старосту, я так дивлюся, що ви гарно відслужили. Та такий невеликий, як на Нашкове, але все одно щось є. О, так само мама, батько, молода, приготували вам, що ви так гарно весілля обслужили. Оцей подарочок, прийміть, будь ласка, і щось їм на щастя, на здоров'я побажайте. Але не пожили добре. І не, ну, сварити так можна, всі сваряться, але... Щоб не дуже сильно сварилися. Голос трошки. Я не маю, не можу голос, в мене слабий голос. Бракує. Так, да, то всіх бракує старості. Та як в мене то точно бракує. Аби головне би здорові були. І діти у вас здорові були. І все у вас було добре. А він, певне, не говорить. Не говорить. Ну що ж, шановні молодята, я дуже радий, що я вже в 75 років вам старощу. Шановні молодята, навіть мені вам батьки не вірить, як той скоро час пройшов, що недавно я вам старостив, а сьогодні вашим дітям, а вже певно онукам не буду. Ну що ж, шановні молодята, як весільний староста, бажаю вам щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. Шановні молодята, аби Бог дав, би ви весело жили, би ви сім'ю гарно розвели, і би ви так справляли весілля, як ваші батьки. Аби вас здоров... Нехай здоров'я у вас буде, нехай Ісус вас не забуде, коли вам світить зірка на щасливі, довгі, прекрасні літа. А вам, батьки, теж дякую за оці шати, що я певно буду ще мати що вбрати. Якщо у вас і появить дитина, у нас і появить, може, за то, бо то я від вас довго тепер не буду. Ну, та й вже певно і на хрестинах запросите мене, бо є якась родина ваша. Так, та ще й родина. Все, файно вам, дякую за все.